Савич. Савич обіг Грая Макаренка під ліву ногу. Відзначається Душан Савіч. Савіч йде на партнера, Шарпар, хороша передача на Майкуна. Майкун віддає на Савіча, Савіч падає в штрафну майданчику і пенальті. Можна прибувати Савіч з цієї позиції, Савіч прибуває! 2-0 стає рахунок, класний удар Душана Савіча. Віддав на Савіча, Савіч. Відданих вболівальників, зараз контратака, Савіч м'ячем, Савіч. Центри поля, Савіч відкидає на Майкона, Майкон. Чи буде пенальті?
Савіч. Савіч пробуває. Душан Савич, він пробити може. Савич переведе м'яча праворуч. Семінін його.